скандальний вердикт. У Черкасах вбивця отримав 5 років умовно. Судді змінили початкову статтю на м'якшу. Деталі цієї гучної справи розкажуть мої колеги. На цих кадрах Сергія Бондаренка з нічного клубу з тусанами виводить призер змагань з боїв без правил Ілля Новіков і вже на вулиці завдає смертельних ударів. Через рік суд першої інстанції відправляє Новікова за грати на 8 років за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження», що призвело до смерті. Ще за рік – засідання апеляційної комісії. Адвокат убивці вимагає перекваліфікувати статтю на більш м'яку, а прокурор наполягає на максимальному терміні. За обставин, за наявністю, за способом вчинення даних кримінальних правопорушень, все ж таки з зухвалістю вчинення, при наявності скількох тілесних ушкоджень, все ж таки вважаю, що покарання є занадто м'якою. Майже за 2 роки судових розглядів Новіков не провів під вартою ні дня. Весь цей час він доволі умовно перебував під домашнім арештом. На цьому відео син бізнесмена відпочиває в одному з черкаських кафе. На апеляційному засіданні Новіков наполягає, умов домашнього арешту не порушував і навіть проходив лікування. Далі видавлює з себе каяття. Від серця моєго я хочу бути полезним потерпевшим до кінця їх життя. Я готов допомагати в тому, що вони захотять. Хотів би, щоб мені дали більше свободи, можливості. Після цього суддя оголошує угоду між Новіковим і родичами загиблого Сергія, за якою рідні претензії до нього більше не мають. І засуджує Новікова до 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 3 роки. Держобвинувач не розуміє, як судді могли перекваліфікувати статтю на вбивство з необережності. Ми переконувалися і в апеляційному суді, і в суді першої інстанції. Це саме було безпосереднє відео, саме як відбувалися події, саме умисел їх спричинення. Юрист Олександр Галкін запевняє, що угода батьків загиблого та його вбивці не могла вплинути на пом'якшення вироку, а на перекваліфікацію статті і поготів. Людини вже немає, але різниця в санкції, відповідальності за це правопорушення. А це вже складова для корупції. Прокуратура планує оскаржити рішення у Верховному суді. Щоправда, слідчі побоюються, що поки справа дійде до касації, підсудний може втекти з країни. Даніл Снісер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер».